Представники Бердичівської районної організації Народного руху України та церкви Преображення Господнього зібрались біля меморіальної дошки В'ячеслава Чорновола, аби вшанувати пам'ять українського патріота. 24 грудня йому виповнилося б 73 роки. Так як дата не ювілейна, великого мітингу рухівці Бердичівського району не збирали. Кажуть, прийшли тільки активісти організації. В'ячеслав Максимович був такою людиною, один з небагатьох, який, як так би мовити, заслуговує на велику пошану, тому що він був істинний патріот. Це він був один із патріотів, він боровся за незалежність України, він поклав своє життя в ім'я України. Тому що це один із перших лідерів національних. Літературний критик і публіцист В'ячеслав Чорновіл був одним із засновників руху шістдесятників. Кілька разів ув'язнювався за антирадянську пропаганду, перебував у таборах суворого режиму і на засланні. У 1989 році став ініціатором створення Народного руху. Через два роки був обраний депутатом Львівської обласної ради та Верховної ради України. Загинув у березні 1999 року в автокатастрофі, чиї обставини і досі не з'ясовані. Політик надзвичайно багато зробив для розбудови України, кажуть рухівці. Чорновола любили і ненавиділи, до нього прислухались і радились, поливали словесним багном і намагались принизити. Але він свято вірив в Україну і в її людей. В'ячеслав Чорновіл в нашій пам'яті живе і сьогодні з нами, тому що він лідер, великий лідер великої нації. І через пелену літ ми раптом починаємо розуміти, що українці були б сильнішими, настирнішими, якби попереду йшов Чорновіл. Він і сьогодні попереду, але жити і діяти вже мусимо самі.